Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Інспектор патрульної поліції в Хмельницькій області Людмила Чернилевська повідомляє, вночі на території обслуговування служби дорожньо-транспортних пригод не було. П'яних за кермом на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Старий Знам'янка поліція не виявила. У Хмельницькому патрульні виявили 3 водіїв, які керували автівкою з ознаками алкогольного сп'яніння. На службу 102 за ніч надійшло 83 виклики. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 79 випадків. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 6 дітей – 5 хлопчиків та 1 дівчинка. Найбільша вага дитини – 4 кг 100 грамів, найменша – 2 кг 450 грамів. Боятися, що дитину не допустять до освітнього закладу, не потрібно, запевняє адвокат з медичного права Наталія Весна. За її словами, завжди є шляхи вирішення питання. Якщо дитина не отримала щеплення відповідно до календаря, завжди є вихід. А саме це є висновок лікарсько-консультативної комісії. На підставі даного висновку в індивідуальному порядку дитина може бути допущена до відвідування навчального закладу. 40 сортів фундука з різних країн вирощує на своєму фермерському господарстві Ігор Цибенко з Дражнянського району. Найкраще, каже, приживаються сорти, завезені з Польщі. Подробиці далі у сюжеті. Перші сорти ліщини фермер з Дражнянщини Ігор Цибенко завіз до України 12 років тому, а серйозно зайнявся їх вирощуванням 7 років тому. Говорить, нині він має сертифікований розплідник фундука, готовий до висадки у садах. Заклали маточник, сертифікували. Збираємо, скажімо, колекцію сортів, випробовуємо, розмножуємо 3 наших основних сорти – барселонський, Косфорд, Гале. Перспектива дуже велика фундукові. Фундук – це, скажімо, наша рідна культура, ця ліщина, яка росте практично біля кожного лісу, на галявинах, по окраїнах лісів і так далі. Ліщину ми імпортуємо всю. І щоб хоча б закрити внутрішні потреби, нам треба працювати, висаджувати сади мінімум 15-20 років. А далі можна подумати і про експорт за кордон. За рік-два, каже фермер, готовий закласти сад площею 50 гектарів. Наразі вже є земля для саду, готується документація, та не вистачає працівників. Потрібно розвиватися, потрібно нарощувати об'єми, потрібно формувати колектив і так далі. Проблема – немає людей, тікають люди з України. Це основна проблема. А так працювати можна. Перейняти досвід горіхового господарства до фермера завітав Владислав Покришка з Полтавщини. Каже, з площею ще не визначився. Я шукаю знання в цьому напрямку, і на яку кількість, ну, буде залежати від того, як я вивчу це питання. Треба мати бажання, в першу чергу, ентузіазм, рішучість, і я думаю, все може вийти в кожного навіть. Перший серйозний врожай фундука можна отримати за 5 років після висадки саджанців. Дерева плодоносять від 50 до 80 років, а невеликі площі може обслуговувати 2-3 людини, додає Ігор Цибенко. Фундук – це така культура, яку може, скажімо, 5-10 гектар обслуговувати 2-3 людини, тобто сім'я одна. Не потрібно так, як на ягідній культурі, 50-100 збирачів, щоб зібрати урожай кожного дня. Тут може займатися сім'я, 3-4 чоловіка, 10 гектар саду. І обслуговувати повністю сама. Тобто можна практично все механізувати. За останні 2 роки закладка горіхових насаджень значно зросла в Україні та на Хмельниччині. Це пов'язано з тим, що горіхова галузь – одна з прибуткових, каже віце-президент Української горіхової асоціації Геннадій Юдін. 330 гривень дається на сертифікований саджаність і 80 гривень на сертифікований фундучний саджаність. Середня ціна сертифікована саджанця фундука, загальна середня, 100 гривень. І наш уряд компенсує 80%, то у нашого садівника, коли він купує у гарантованого сертифікованого питомника, гарантований саджанець, якісний, з товарними і якісними сертифікатами, саджанець стоїть 20 гривень. Геннадій Юдін додає, для отримання державної підтримки потрібно мати площу землі, готовий проєкт саду та бути офіційно зареєстрованим підприємцем. Наразі на Хмельниччині є 6 горіхових господарств, загальна площа яких 84 гектари. Леся Боровець, Олена Каменяш, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. На все добре!